До нашого управління надходило численне звернення від мешканців прилеглих будинків, що входять до складу будинків артилерійського училища. І ми також в курсі того, що на території за адресою артилерійська 4/1 буде проводитися будівництво. Зазначена земельна ділянка на теперішній час знаходиться поза межами комплексів охоронних зон, історичних ареалів та охоронних зон пам'яток археології. Крім того, по історичних схемах та історичних даних, зазначена земельна ділянка знаходиться на дорозі, що розподіляла нове єврейське кладовище і споруди артилерійського училища. Тобто, якщо там, як заявляють місцеві жителі, і були під час проведення геодезичних робіт кістки і рештки кісткові, це, скоріше за все, під час будівництва дороги, яка приєднує, об'єднує Красново та Середньофонтанську, вже у радянський час, були переміщені ґрунти. На теперішній час жителі занепокоєні якраз тих будівель, які стали нещодавно об'єктами культурної спадщини, мають статус щойно виявлених. На жаль, згідно чинного законодавства, об'єкти щойно виявлені не мають зон охорони, таких, як мають пам'ятки, що занесені до державного реєстру або знаходяться в переліках, згідно рішень попередніх. За умовним обозначенням 50 метрів. Ці споруди не мають такої охоронної зони до набуття статусу пам'яток вже без помітки, щойно виявлено. Нами буде направлено листи до забудовника згідно статті закону про охорону культурної спадщини 36 та 37, де сказано, що в історично населених містах під час проведення будь-яких робіт, якщо будуть знайдені рештки, які мають історичне значення, забудовник повинен припинити будівельні роботи, повідомити органи охорони культурної спадщини про це і провести за власний рахунок дослідження, які підтверджують або спростовують наявність таких залишків на цій території. Це не обов'язковий, на жаль, це не обов'язковий момент, це лише рекомендації, які ми будемо надавати забудовникові, але під час отримання прав на користування земельної ділянки, візу, на яку ставить в тому числі і центральний орган в особі Одеської державної обласної адміністрації, він повинен був ознайомлений з цими пунктами закону і згідно них враховувати це під час будівництва.